Нам лишилося зовсім трішечки дочекатися, дотерпітися, стисли в жменях серця притишені. Все ж продовжують далі битися. День у день, раз у раз чекаємо, виправдовуючись донатами. У долонях чоло стискаємо, приголовшені вкотре втратами. Крок за кроком до півдня сунемо, вириваючи метри власності. А чи вистачить? А чи встигнемо похвалитись осіннім наступом? Чи захопимо, чи повернемо, чи підпалимо, чи відріжемо? Нам ще б трішки ракет до впертості, і марно втрачене надолужено. У вікно зашкреме хурделиця, снігом очі поля зволожить. А може виродок сам застрелиться, а за ним і все кодло вороже. Нам лишилося зовсім трішечки. З літаками все миттю встигнемо. Не втрачаємо надії, насмішники. До 30-го точно встигнемо. Та чи року, чи може місяця, потерпіть ще, глумливі грішники. А терпіння вже в серці не міститься. Ну, ще крапелька. Зовсім трішечки.